Для радикальної партії, для команди Ляшка ніколи особисті політичні амбіції і там бажання приписати собі якісь заслуги ніколи не буде вищим за державний інтерес. Державний інтерес прийняти такий закон. І ми готові були взагалі свій відкликати. Олег Ляшко про це говорив. І на перший погляд звучало добре, коли президент подав як невідкладний. Щодо самої юридичної моделі. Я не згоден з колегою Власенком, тому що в Конституції вже прописано, що в Україні заборонено подвійне громадянство. Наприклад, є Конституція Російської Федерації, там це дозволено, цим користуються чиновники, зокрема, і на найвищому рівні, там рівня віце-прем'єрів, віце-спікера Госдуми і там Совєта Федерації. Але закон, коли ми уважно ознайомились з проектом закону президентським, ну він ніяк не годиться. По-перше, чому? Там шестимісячний термін, щоб людина визначилась. У нас у вас одразу період конфлікту збройного російської агресії проти України. Купа людей з російським громадянством. Ми їм даємо ще півроку часу, працюючи в Україні на державній службі, від рівня району до рівня державних посад. Ми ж не знаємо, воно ж в державі нашій не фіксується, де хто отримав. Такої практики світової нема. Це можна на запит, так як по Насірову стало відомо, але практики нема. Ми не знаємо. Може, в нас когось з міністрів російський паспорт. Ми цього справді не знаємо. А чому ми не знаємо? Ми знаємо. У нас міністр оборони часів Януковича був з російським. Глава СБУ, який СБУ був кота. І багато інших. І я не виключаю, що такі ситуації можуть бути зараз. Ми тим, хто працює відкрито, фактично на ворогу даємо півроку часу. А серед депутатів? І серед депутатів, я певен, що є люди з російськими паспортами, особливо з Опоблоку. І не тільки з російськими. Наприклад, депутат з відродження Пресман, який публічно визнавав до депутатства, що має американське громадянство. Є декілька депутатів з ізраїльським громадянством, я поки що не готовий назвати прізвище, щоб ще треба перевірити інформацію. Другий момент, чому ми не готові підтримати проект закону в такій формі в цілому. Саме президентський. Так, там передбачена ця процедура для всіх громадян. Цього робити не можна. Поясню чому. Всі ми знаємо, скільки людей на Західній Україні отримало. Угорський паспорт на Закарпатті, понад 100 тисяч людей. Румунський паспорт на Буковині. Меншою мірою польські паспорти на Волині, на Львівщині. Ви розумієте, що ми зараз зробимо? Далі. Є наші громадяни, 7 мільйонів приблизно, українські трудові мігранти. Наші, я не люблю слово заробітчани, бо воно там може образити, ну ми їх так, вони самі себе так називають. Не від кращого життя мільйони українців поїхали в Європу, щоб прогодувати свої сім'ї, щоб забезпечити ліками своїх батьків, щоб вивчити дітей. Дехто з них отримав громадянство там. Ну, ці люди не є на державній службі, треба по-людськи ставити з розумінням до наших трудових мігрантів. І ця норма, і так прописано в тому проєкті закону, який подав Олег Ляшко, норма про заборону подвійного громадянства, відповідно позбавлення українського громадянства, якщо людина має щось паспорт, має стосуватися людей, які на державній службі, чиновників, народних депутатів, суддів, депутатів місцевих рад, це дуже важливо. Ви ж розумієте, що путінські амбіції – це не частина Донбасу, частина Луганщини і Крим. Вони мріють. Ви згадайте, що було 3 роки тому, коли вони хитали ситуацію в Харкові, коли вони хитали ситуацію в Одесі, коли вони хитали ситуацію в Дніпрі, на Херсонщині. В Донецьку, коли зарізали на мітингу нашого свободівця, прес-секретаря обласної організації Чернявського, коли так звана міліція розтопилася і тітушки просто на очах поліції, міліції вбили людину. Тобто Москва, намагаючись розхитати, робить все, щоб в тих регіонах, де, на жаль, частина населення стала жертвою московської пропаганди, там роздаються російські паспорта до сих пір. Далі. А тепер давайте вже говорити зовсім по-чесному. Проблема не тільки в російських паспортах. Ми знаємо, що в Угорщині багато політиків відкрито висловлюються про територіальні претензії до Закарпаття. Те саме стосується Румунії, партія Романія Мареа, Кароля Вадіма Тюдора, мають претензії до Буковини, роздають паспорта в прилеглих районах. Ми зараз тим, хто має загарбницькі амбіції щодо України, крім Москви, просто даємо шанс розхитати ситуацію в цих регіонах. Ми маємо думати про єдність держави і приймати це мудро. Така норма має бути. Ми бачили приклад депутата Артеменка, який зараз буде ховатися за своїм канадським паспортом. Куди дивилося це ЦВК, коли не провели відповідної перевірки. Далі бачимо, що
по Насірову два громадянства ще. Таких ситуацій вилізе ще безліч. Але позбавляти українського паспорта за інший треба тільки державних чиновників, а не простих громадян, якими є українські трудові мігранти в Італії, в Польщі, в Іспанії. Я погоджуюсь.